Адвокати спортсменів, які начебто побили працівників СБУ, звинувачують силовиків у конфлікті. Подія сталася ще 11 лютого на станції метро університету у Києві. Семеро юнаків побилися із чоловіками. Втім, лише зараз соцмережами розлетілося змонтоване відео з камер метрополітену. На кадрах видно, що спочатку молодики перестрибують турнікети, в наступному кадрі вони спустилися вже ескалатором і на платформі розпочалася бійка. Адвокати спортсменів кажуть, бійку спровокували саме працівники СБУ, які начебто були на підпитку. Вони одного парня зажали між собою, за куртку схватили, держали, не давали йому ні вперед, ні назад пойти на ескалаторі. Ну і там його матом і тому подобне, ми тебе посадим, ти там такий плохий. Говорить, я пройшов через турнікет, я заплатив, це не я. У спортклубі спочатку заступалися за своїх підопічних, мовляв, хлопці лише захищали себе. На момент написання сюжету сторінка клубу вже була видалена. Ми ж спробували зв'язатися із представниками спортивного клубу, утім, коли вони почули наше запитання, то просто кинули слухавку. І далі на дзвінки вже не відповідали. Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий, або абонент відхилив ваш виклик. Жодної інформації про події в метро ані в СБУ, ані в МВС не надали. У поліції ж не вказують, хто саме був учасником конфлікту, хоча додають, розслідування цієї ситуації таки розпочали. У нас зареєстрований РДР внесено хуліганство за статтею 296 Кримінального кодексу України. Зараз проводиться, ще триває досудове розслідування, встановлюють обставини інциденту та буде надана відповідно оновлена інформація, коли пройде за результатами перевірки. Спортсменам, яких звинуватили у побитті співробітників СБУ, Подільський районний суд вже й обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. А з одного хлопця обвинувачення зняли.